Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. Під градами, ураганами, ракетами та важкою артилерією минула ця ніч на Дніпропетровщині. Ворог накрив одразу два райони – Нікопольський та Криворізький. Бив по житловим кварталам та енергетичній інфраструктурі. Люди не постраждали, але є серйозні руйнування. А мешканців Криворіжжя російські терористи залишили без світла та води. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню. Доброго ранку, Марко. Доброго ранку, друзі. 60 снарядів протягом ночі скерували окупанти на Нікопольський район, поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громаді. Далі пряма мова. Ворог випустив по ним майже 60 снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки. Попри загрозу артобстрілу, ніч в самому Нікополі пройшла спокійно. Давайте послухаємо. Продовжуємо ліквідацію наслідків попередніх обстрілів. В місті працює вся інфраструктура, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Вдарив ворог і по Кривому Рогу, цинічно поцілив по об'єкту енергетичної інфраструктури. Без електроенергії залишилися кілька громад району. Далі пряма мова. Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням. Внаслідок обстрілу постраждав і житловий будинок, є суттєві руйнування, люди, на щастя, вціліли. Також усіх мешканців закликають обмежити використання електроенергії. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам. Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І вночі окупанти обстріляли енергодар, гатили по промзоні, а потім і по самому місту аж до самого ранку. Відомо про пошкодження однієї з підстанцій, постраждала також і адмінбудівля. Місто частково без світла і води. Цієї ночі ворог продовжив атакувати Україну дронами. Наші сили оборони збили 12 ворожих безпілотників «Шахід-136». Щодо фронту, найзапекліші бої під Бахмутом та Авдіївкою. На Херсонському напрямку українські війська наступають. Окупанти почали евакуацію із самого Херсону. Очікуються провокації. Росіяни можуть обстріляти натовпи людей, а також житлові квартали, щоб потім звинуватити в цьому ЗСУ. Рассылают сообщение о том, что эвакуируйтесь в Херсон, а будет обстреливать ВСУ Херсон. Ну, зная русскую тактику и зная еще, что они копают укрепления там в районе Чуплинки, подствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению. Український виробник картин за номерами «Ідейка» продовжує проєкт під назвою «Герої зі сталі». Перший етап проєкту зібрав суму в 237 тисяч гривень. Цього разу «Ідейка» збирає кошти на зимову амуніцію для наших захисниць. Підтримати їх у нелегкі часи війни компанія вирішила разом з громадською організацією «Землячки. Український фронт», створивши картину за номерами з відповідним сюжетом. Подробиці далі. «Я тобі не красавиця» – твір київського митця Володимира Реброва. Дівчина з автоматом на плечі йде полем пшениці. З кольорів – жовтий та блакитний. Загалом картина утриманих тонів. «Ідейка» взяла цей сюжет для картин в рамках благодійного проєкту «Герої зі сталі». Вона тендітна, ніжна, зі стрічками в волосі, але вона вимушена взяти зброю і захищати себе. Картину зможе самостійно відтворити кожен бажаючий, бо в наборі «Ідейка» є все для цього. До холсту з підрамником є набор фарб, пензлів, контрольний лист, все, що є, ну, все, що необхідно для того, щоб людина змогла відтворити цей шедевр. Тим прекрасніше стане твір, коли буде намальований самим покупцем. Адже сюжет картини змушує пишатися геройками. Ті, хто купують картину, долучаються до допомоги, бо 100% вартості цієї картини будуть перераховані в фонд асоціації. Громадська організація «Землячки. Український фронт» створила відеоролик за участю дівчат-військових, які роблять цей проєкт ще більш переконливим, бо розповідають від себе і про себе. І я стрільчиня. В армії дуже багато жінок. Наразі 57 тисяч. Для комфортного перебування на фронті у жінок є свої особливі потреби. Комфортне взуття по розміру, теплий спальник, каремат, зручна форма.
Жінки на війні мають бути сталевими. Та зробити їхнє перебування і побут на фронті більш-менш зручними все ж необхідно. Дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте, поки ми охороняємо цілісність та незалежність нашої країни. Віримо в Україну разом до перемоги. Долучитися до проєкту та замовити картину «Я тобі не красавиця» можна на сайті ідейка.com.ua. Ірина Каблоцька, Олег Одринський, новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.